Відключення на Запорізькій атомній електростанції. 25 лютого о 7:30 дію захисту від внутрішніх пошкоджень генератора третій енергоблок відключений від мережі. В даний момент на Запорізькій АЕС в роботі знаходяться 5 енергоблоків. Сумарна потужність генераторів становить близько 4,5 тисяч мегаватт. Зауважень до роботи основного обладнання діючих енергоблоків та персоналу немає, повідомляється на Запорізькій атомній електростанції. Радіаційний фон в районі розташування станції і в санітарно-захисній зоні відповідає природному радіаційному фону.